Я оголошую вас чоловіком і дружиною! Ура! Ось так у масках ця пара і познайомилась. Максим та Катерина – медики. Закохались з першого погляду прямо на робочому місці. І через 2 роки вирішили одружитися. Дуже довго до цього йшли, дуже довго сильно цього хотіли. Тому я безумно щаслива. До останнього думали, мало ли, може щось не вийде, будуть якісь препятствия. Ну, благодаря Божій допомозі і всім небезучасним людям, все вийшло. Молодята до Дніпра на церемонію приїхали аж з Харкова. Про свято ані родичів, ані друзів не сповіщали. Кажуть, сюрприз. Сьогоднішньому вони не знають, навіть, мабуть, поки не догадуються. Ну, представляють, що ми планували. Вирішили зробити собі приключення і їм сюрприз. Побратися в карантин можуть лише ті, хто встиг подати заяву до 13 березня. Та обов'язково у захисних масках та рукавичках. Такі карантинні вимоги, каже керівниця Чечелівського РАХСу Любов Ляпченко. У період карантину одружилася понад 1000 пар. Робота відділу в карантинних умовах відповідає всім віянням. Це обмежена кількість людей, це, звичайно, провітрення наших залів та кабінетів, і це, звичайно, рукавички та маски. Під час карантину в середньому 20% реєстрації шлюбу було або перенесено подружжям, або вони зовсім не з'явилися. В цілому, за повідомленням Південно-Східного міжрегіонального управління Міністерства юстиції, на даному етапі це 210 пар. Подати заяву на реєстрацію шлюбу можна і зараз, онлайн. Однак такі шлюби узаконять вже після завершення карантину. Проте без зайвого клопоту можна зареєструвати факт народження дитини, обмеження не стосуються і розлучень. Марія Бондар, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий».